знову розпаковую посилку з інтернет-магазину «Мило Опт». Ось накладна є з переліку того, що я замовила. До речі, все було в наявності, те, що я хотіла. В принципі, як завжди. Так, дивимося, виймаємо картонки. Так, отже. Зараз дуже гаряче, тому лійка рідка. От, і, як бачимо, дуже гарно запаковано, бо ну, часто можуть такі рідкі речі розливатися. Тут ні одної капельки. Це радує. Каустична сода, теж ні одної кришечки. Так, тут ефірні масла і олійки, ши. Так, меліса. Терміни придатності хороші. Теж все сухо і акуратно. Так. І ваги, про які я мріяла, аптекарські. Є батарейки в комплекті. Ваги цілі. Бачу, все доїхало гарно. Все дуже приємно. Дякую, Мило Опт.